Будинку більше, ніж піввіку. За цей час, кажуть старожили, ремонт в ньому не силами мешканців, а силами ЖЕКу відбувся лише раз. За 60 років дому один раз був ремонт криші, і то виборочно поміняли шифер, коли вже взагалі дири були. А от, этот, всю пелену, яка згнила, яку треба знімати, повністю знімати і міняти вместе з шифером, тому що там грибок, и все деревянные конструкции, которые есть на крыше, они уже пришли в негодность. Руйнування даху та балок, які його утримують, дійшло вже до такого стану, коли виправити це своїми силами люди не можуть. За допомогою звертаються до відповідних структур. По таким екстреним вопросам обращаемся в ЖЕК, а по вопросу крыши вот люди обращались и в ЖЕК, и в ЖЭУ, и в ЖКХ. Ну, поскольку ЖЭК у нас не является держателем финансов, то, естественно, письма идут в ЖКХ, городское управление жилищно-коммунального хозяйства, там идут чистые отписки. Листування, або, як кажуть мешканці будинку, такий собі паперовий футбол з управлінням, ведеться впродовж 7 років. І якщо в самому початку проблему можна було б вирішити мінімальними коштами, то зараз, за різними розрахунками, потрібно мати від 600 до 900 тисяч гривень. Це нам треба збирати всім місці, ну, мабуть, десятки років. Дім руйнується і ззовні, і зсередини. Чорна пліснява, цвіль, постійна волога не лише псують зовнішній вид помешкань, а й негативно впливають на здоров'я, особливо дітей. В даний момент у мене 4 дітей. Обов'язково у кого-то, учитывая то, що у мене всі алергетики, ця плесень категорично противопоказана. Я предоставляла документи о том, що ребенок у мене болеє артритом. То, що именно плесень, то, що именно влага, сирость вызывает, провоцирует именно рецидив, то есть ребенок еще больше. Если бы кто-то из них, конечно, увидел, как это все происходит у ребенка, когда его в узелок завязывает руки и ноги, он не может ни ходить, ни двигаться, и насколько проблемно в Николаеве у нас именно этим почему-то не занимаются, не умеют, приходится его возить в институт в Харьковский. Нікого не волнують. Не отримуючи допомоги від спеціалістів житлово-комунального господарства, люди намагалися звернутися до свого депутата. Але й тут невдача. Ми навіть фамілії не знаємо. Засекречена. Запрошені мешканцями будинку представники ЖЕКу «Бриз» та міського управління житлово-комунального господарства на зустріч не прийшли. Тому отримати їх коментар щодо ситуації з будинком номер 22 по проспекту Леніна ми сподіваємося трохи пізніше. Але ставити крапку в цій справі ні мешканці, які твердо налаштовані створити в своєму будинку ОСМД, ні наша телекомпанія не будуть до остаточного вирішення питання. Катерина Трегубова, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини.